Бензин за 30 гривень б'є по кишені не всім водіям. На Чернігівщині чоловік переобладнав свого легковика з бензину на дрова. Тепер на 100 кілометрів водій витрачає лише мішок сухого гілля. На дивоавтівці з вітерцем проїхала Еліна Зеленська. Це Євген Коливан, вчитель фізики з Чернігівщини. А це його автовинахід – дві металеві бочки, припасовані до багажника старенької машини. Агрегат діє за принципом твердопаливного котла. Дрова тліють, машина їде. Це сам реактор, в якому відбувається спалювання дров, і фільтр. У двигуні переробок абсолютно ніяких. Проложений під підніччям машини трубопровід, по якому йде газ. Водій дивомашини каже, нічого нового не вигадав. Так їздили ще на початку минулого століття. Пан Євген підпалює дрова. Огоньок є. Тут ось стоїть турбінка, вона смокче газ із фільтра. От. Коли він тут піде горючий, ми поїдемо. Ну, вон вони там горять, виділяють газ. От. На тому газу їде машина. Я вже накатав чимало. 30 тисяч вже скоро буде. Гроші на бензині теж зекономив. 3 тонни бензину. Кілограм дров замість літра бензину. Чоловік жартує, паливо преміум-класу для його автомобіля – липа та береза. Проте й на соснових трісках їздить ні в року. Зупиняємося, щоб підзаправитися. Замість пістолета зі шлангом – пилка. На Чернігівщині що не лісосмуга, то заправка. Щоб проїхати 100 кілометрів на бензині, автомобілісти в середньому витрачають 300 гривень. Євген же щодня заощаджує кошти. Зупинився на 5 хвилин, набрав дровенят і знову в дорогу. Підкинула дрові, як нагорода, можливість покермувати дивомашиною, щоб порівняти зі звичайною. Різниці не відчула. Євген каже, за 4 роки заощадив понад 60 тисяч гривень. Таких кулібіних на Чернігівщині вже троє, а загалом в Україні – близько десятка. Ліна Зеленська, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер».